Вшанувати пам'ять героїв ольшанців зібралося понад 30 чоловік. Цей захід відбувається щорічно. Дістатися пам'ятного меморіалу на честь подвигу десантників можна лише по воді. Учасники акції зробили це за допомогою 4 човнів. Маршрут той самий, який був і у ольшанців. Південним бугом від села Богоявленського Вітовського району до одного з причалів морпорту. В цьому році вперше було пройдено цей шлях уже на десантних катерах, на сучасних, з бійцями атошниками. В акції вшанування пам'яті 68 десантників взяли участь здебільшого ветерани АТО, афганської війни, студенти та військовослужбовці ЗСУ. Це Андрій. Чоловік пліч-опліч із своїм сином захищав суверенітет та територіальну цілісність України на Сході. Каже, герої живуть, поки їх пам'ятають. Тому на запрошення покласти квіти відгукнувся, не вагаючись. Да нельзя забывать. Дело в том, что на этом месте пролилась кровь наших отцов, наших дедов, наших прадедов. Это место священное, вот этот порт, вот эта территория. Нельзя забывать своих отцов. В ніч з 25 на 26 березня у 1944-му загін із 68 морських десантників на рибацьких човнах непомітно для ворога підійшов до місця призначення і впродовж декількох діб винищував сили нацистських окупантів. Подвиг десантників Костянтина Ольшанського – один з небагатьох випадків, коли до звання Героя Радянського Союзу представили одразу весь загін. Про цей випадок знає і молодь. Это подвиг. И такие подвиги мы, как студенты, вообще вся молодежь и старшее поколение должны помнить и давать пример и школьникам, и напоминать об этом. Напоминать каждый год и посещать подобного рода реконструкции. Цьогоріч організатори залучили до покладання квітів буксирувальний катер, який носить ім'я легендарного командира Костянтина Ольшанського. Экипаж буксира с удовольствием принял это предложение поучаствовать, отнеслись ответственно все. И каждый из них, вот мы в общении с журналистами, с представителями СМИ, всегда положительно относятся к таким мероприятиям. Это свято, это вечно. Подвиг героїв-десантників Костянтина Ольшанського вважають першим та переламним кроком у визволенні Миколаєва. Адже між висадкою та звільненням міста минуло лише 3 дні. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.